Автошахраїв підвели двійники. 9 машин з підробленими документами та 5 з перебитими номерами кузовів впродовж квітня затримали Даївці області. Одним з останніх перехопили Опеля двійника. Фальшивку помітив справжній власник, він же намагався затримати втікача. Як розгортались події, знає Ірина Дідух. Ось вони, автомобілі-двійники. Номери ідентичні, марки автівок також. Але блакитний «Опель» з перебитими номерами кузова та фальшивим державним знаком. Даївці затримали його на виїзді з Вінниці. Водій нічого конкретно не може сказати. Купив автомобіль, взяв, дали документи йому. Він його не перевіряв по базам даних, нічого. Купив, так і катається. У власника справжнього автомобіля 5 років тому викрали номерні знаки. Довелось робити дублікати. Про двійника своєї автівки знав. Этот парень, он ко мне приехал 14 апреля и говорит, выпиши на меня генеральную доверенность. Я хотел его тогда еще отдать, ну, вызвать милицию. Ну, жалко, стоит, плачет человек. Вот стоит, плачет. Говорит, я отдал 5,5 тысяч. Его кто-то обманул просто, да? Ну, это по его словам. Я не знаю, пусть следствие разбирается. Аби не потрапити в халепу, перед купівлею автомобіля потрібно перевірити його на справжність у реєстраційно-екзаменаційних центрах, радять державтоінспектори. За поточний місяць було виявлено 9 транспортних засобів, де підробні документи на транспортні засоби, в результаті чого було також виявлено 5 транспортних засобів, де перебиті номера кузовів, номера двигунів. Автомобіль-двійник поставлять на штрафмайданчик, реєстрацію анулюють. На дорогу більше не пустять. Ірина Дідух, телеканал «Віта».